Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. 15-та година. Новини в марафоні від команд «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. В Румунії знову знайшли уламки дрона після сьогоднішньої атаки Росії на наші Дунайські порти. Про це повідомило Міноборони Румунії. Їх виявили в районах двох сіл – за 14 кілометрів від кордону та за 20 від порту Ізмаїл, по якому і цілили росіяни. Уламки розлетілися на кілька десятків метрів. На місце вилетів вертоліт спеціальні служби, аби провести експертизи. Чи є руйнування, деталі обіцяють повідомити згодом. Сьогодні під час атаки по Одещині в Румунії у 8 прикордонних населених пунктах була оголошена повітряна тривога. Вона тривала 90 хвилин. Місцевих попереджали про загрозу падіння уламків безпілотників. А до Криму знову завітала бавовна. Серед ночі у Севастополі пролунала серія вибухів на території суднобудівного заводу, де ремонтують кораблі Чорноморського флоту Росії. Так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв заявив про 24 постраждалих, хоча російські пабліки пишуть про мінімум двох загиблих і десятки постраждалих. Вороже Міноборони відреагувало на вибухи лише на ранок, заявивши, що їхні ППО знищили 7 крилатих ракет з 10, а також усі безекіпажні катери, що наближалися до півострова. Пошкоджені 2 кораблі, що перебували на ремонті. Інформацію про вдалу операцію з української сторони підтвердив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Він подякував українським пілотам за відмінну бойову роботу. В головному управлінні розвідки теж повідомили, що ціль була вражена. Пошкоджені великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен носій калібрів. Напередодні зранку 2 плавзасоби перебували в Сухдоці Севастополя. Рівно рік тому Росія почала атакувати Україну шахедами і за цей час випустила по нас 2000 таких дронів. Про це розповідають у Центрі стратегічних комунікацій ЗСУ. Перший іранський дрон Збройні сили України збили саме 13 вересня 2022-го. Це означає, що в середньому за цей рік окупанти щодня запускали по Україні більш ніж 5 шахедів. За різними оцінками, їх загальна вартість може сягати 100 мільйонів доларів. Нагадаю, окупанти вже застосовують шахеди власного виробництва. Раніше видання The Washington Post посиланням на власні джерела повідомляло, що Росія планує виготовити ще 6 тисяч шахедів до 2025 року. Вони бачили війну не з екранів телевізора. Далі історія про прикордонників, які декілька місяців на передовій нищили окупантів. Їх щільно накривали артилерією та вогонь. Відповідь був не менш потужним, бо хай як страшно, а мотивація у всіх одна – захистити рідну землю. Нині прикордонники на ротації, поки служитимуть на західному кордоні. А щойно буде наказ – повернуться на фронт. Воювати складно. Як би не крути, це непросто. Потрібно мати силу волі. Психологічно важко. Що таке запекла війна з окупантами, Юрій знає не з чуток. Декілька місяців на нулі він нищив російських загарбників. За плечима участь в АТО. Коли почалася велика війна, пішов до тероборони. І вже цього року став прикордонником. Військкоматі запропонували, кажуть, є прикордонники, набирають там... Та бригада, куди хочу. Кажу, хлопці, в ЗСУ я був, кажу, давайте ще прикордонниках. Де треба, туди поїдемо. Та потрапив на передову, на Донецький напрямок. Командир вогневого відділення з допомогою дронів наводив на ворожі цілі. Тут цінний для мене кадр, але там бліндаж їхній, ми відпрацьовуємо і пряме попадання. Нормально? Ага. Постріл. Отлично. Я мать, моя жінка. Ворог щільно і безперервно накривав наші позиції вогнем у відповідь. То ще й дуже близько. Ку-ку, хлопці. Отакі прильотики.
Майже по нашому мінометіку. Так, це страшно. Той, хто каже, що не страшно, я йому не повірю. Це страшно. Борис – один з тих, хто за координатами Юрія гатив з міномета по ворожих цілях. До війни був підприємцем, допомагав армії з необхідним обладнанням. А колись служив прикордонником, працював кінологом, тож щойно прочув про набір до підрозділу, пішов служити. Я як кінолог прийшов в надії, що мені дадуть прикордонного песика, і я буду з ним служити. В результаті я став мінометником. Для мене це була реальна війна, тільки це вже було не в Ютубі, не в телевізорі, не в новинах. І разом з побратимами робили усе можливе, аби утилізувати якомога більше росіян, серед яких були і добре навчені вояки, і ті, які, вочевидь, до кінця не розуміли, куди прийшли. Зайшли, почали по них працювати, вони розбіжалися. Все, ми цей штурм відбили, всі, ну, фактично всіх, вся група їхня була знищена. Вони йшли в одну сторону, зайшли, їх розстріляли і все, на тому все кінчилось. Зруйновані села, потрощені будинки, школи і поміж руїн налякані постійними обстрілами мирні жителі. Це те, що ніколи не вдасться забути, кажуть чоловіки. Тому ворога треба виганяти з нашої землі раз і назавжди. І до цього наші захисники докладають максимум зусиль. Це наше вдома, і треба захищати. Прийшов п'яний Ванька, да, треба дати по зубам. Даємо. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини. День танкових військ цього року відзначатимуть 14 вересня. Це новий указ президента. Танкісти – це броня, яка завжди напоготові прикрити побратимів, як от танкісти 32-ї окремої механізованої бригади, які зараз воюють на Куп'янсько-Лиманському напрямку. То чим живуть і як служать? Далі. Усі прокинулись у вогні, ракети вдарили навпроти. Війська порушили кордон, пішли на нас ворожі танки. Та наш готовий легіон. Ми зробимо з них бляшанки. Командир танка Сергій в особливо тяжкі моменти на фронті пише вірші. Коли важко, тоді легше пишеться, більше думок в голові. Я відволікаюся від цієї стрільби, яка постійна, від снарядів, які пролітають над головою. А важко буває часто, особливо перед виходом. Доти хвилюєшся і можеш хвилюватися після. В процесі ти не хвилюєшся. Він служив ще в АТО, тепер знову на фронті. Мріє якомога скоріш повернутися до рідних. На нього чекають дружина і двоє дітей. Я дуже хочу, щоб війна швидко закінчилася, я повернусь до них. Я зроблю так, щоб вони були найщасливішими у світі. Танкісти причаїлися, хоч ворог обстрілює постійно. Скільки разів на день десь прилітає поруч? Ну? Ой, смотря коли як. Уже сьогодні разів три було. Але завжди на поготові, бо наказ в бій може надійти будь-якої миті. Механіка за речаги, навідник на своє місце, і командир на своє, і веде нам місце бою. Іноді стріляють по прямій цілі, іноді по наданих координатах. Нам дають координати, куди їхати, куди стріляти і так далі. Показують танк командира взводу. У ньому ще й зенітний кулемет. Може працювати по повітряних цілях, не висуваючись із танка. Це допомагає боротися з дронами. Плюс нашої техніки порівняно з російською. У них, щоб використовувати даний кулемет, командир має вилазити з машини. У нас же командир працює зсередини, в нього є пульт, у нього є приціл. Ворог часто полює на танки своїми ланцетами. А якось росіяни буквально закидали фосфорними снарядами позицію. Вони не знали, що ми відійшли, тому що через 5 годин той весь квадрат був накритий фосфорними снарядами. Угу. От, і ми вже коли там були відведені на інші позиції, ми просто спостерігали, просто як той квадрат вночі криють фосфором. А було, що на ходу танк ухилявся від ракет. Була така, я молився реально. Ми їхали назад. Тут поперед нас, поперед машини, ну, лягали ракети. Але бійці знають, для чого вони тут. Щоб не дійшло туди, до тих далі людей, до наших рідних, дітей, жінок. Усім побратимам бажають повернутися додому з перемогою і здоровими. За нами правда. Ми на своїй землі і ми воюємо за те, щоб звільнити свою землю від загарбників. А всім танкістам Сергій присвятив вірш. Ти бачиш світ через приціл. У ньому там ворожі цілі, попереду лише суходіл, на ньому танки вже згорілі. Оксана Михайлова, Факти ICTV, Єдині новини. Відбудову та відновлення України необхідно робити навіть під час війни, кажуть на полях щорічної зустрічі «Ялтинська європейська стратегія», яку традиційно організовував
фонд Віктора Пінчука. Сотні іноземних гостей минулими вихідними обговорювали українську перемогу, відновлення та інвестиції. Наша держава дійсно приваблива для міжнародних бізнесменів, однак світові компанії готові вкладати мільйони доларів лише у прозору економіку. Про варіанти відновлення для українців далі Наталя Луценко. Економіка виживання та відновлення, як вона виглядатиме для України, обговорювали на полях зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Відбудова нашої держави потребує чіткого плану дій, створення відповідних інституцій та механізмів. Як змусити Росію заплатити сотні мільярдів доларів за руйнування? Як Україна може отримати заморожені активи росіян? Чи продовжать підтримку світові партнери? Чи чекають на нас рясні іноземні інвестиції? Відповіді на ці питання надавали гості ЄС. Не слід чекати завершення війни, що відбудовувати міста, радить британський історик Ніл Фергюсон на зустрічі ЄС, організованої фондом Віктора Пінчука. Україна стане сучаснішою, ніж була навіть поруч із загарбницьким сусідом. Яскравий приклад – Південна Корея. У 50-х відновлювалася після нападу КНДР. Мирний договір країни так і не підписали, але Сеул став одним з найпрогресивніших міст планети. Ми повинні пам'ятати, що ця війна може тривати, але ми не можемо чекати на мир, щоб розпочати відбудову України. І от аналогія, яку я навів з Південною Кореєю. Так, Корейська війна технічно завершилася перемир'ям, але існує демілітаризована зона і нестабільний кордон між країнами. Однак економіка Південної Кореї – одна із найуспішніших у світі. Її ВВП на душу населення зараз вчетверо вищий, ніж в Україні. Перспективи сильної економіки цілком реальні для України. Утім, без мільярдів доларів – це лише мрія. Поки всі зароблені кошти Україна віддає армії, пояснює на ЄС український прем'єр Шмигаль. А гроші іноземних партнерів спрямовують на соціальні виплати. Тож він пропонує партнерам спеціальний механізм залучення фінансування, частина яких – заморожені активи росіян. Компенсаційний механізм буде складатись з трьох складових. Це компенсаційний фонд, куди, власне, будуть йти кошти, конфісковані у російських олігархів, конфісковані у Росії як агресора. Це компенсаційна комісія, міжнародний інструмент, який буде визначати, як ефективно використовувати кошти. По світу під арештом понад 60 мільярдів доларів російських олігархів. Канада створила відповідний закон, щоб віддати гроші Україні. США вже передали перші 5 мільйонів доларів для реабілітації українських ветеранів. Та найбільше російських грошей в Європі, де не поспішають приймати рішення. Колишній британський прем'єр Борис Джонсон переконує, розмови про це активні і росіяни мають заплатити за розв'язану війну. Я розмовляв з деякими людьми на цю тему, і виплата Україні заморожених активів – це реально. Кожна держава тепер має право розпоряджатися арештованим майном. Це вже не приватна власність, і Путін та його прибічники назавжди втратили будь-яке моральне право на ці гроші. В офісі президента вказують на потенціал держави на кшталт Кремнієвої долини по-українськи. Міжнародних інвесторів вже ваблять таланти молодих українських математиків, інженерів та підприємців. Це фундамент трансформації. Американський фінансист Ларі Фінк пронизаний оптимізмом щодо економічних перспектив України, але він інвесторів свої вимоги. Ніхто не хоче, щоб гроші працювали тільки на користь закритої групи людей. Якщо інвестори відчують, що вкладення капіталу тут чесне та справедливе, шлюзи відкриють і фінанси обов'язково надійдуть. Сполучені Штати готові щедро інвестувати, якщо Україна подолає корупцію. Ми всі будемо підтримувати Україну, поки вона не викине всіх росіян зі своєї землі. Коли люди борються за свою свободу, це дає додатковий стимул для підтримки. Перше, чим Україна має опікуватися, щоб забезпечити підтримку США, це боротьба з корупцією. Оскільки ми витрачаємо на це гроші, і багато американців дратуються, якщо ці гроші, замість того, щоб боротися з Росією, йдуть комусь в кишеню. Найбільшою загрозою для відновлення України може стати втома західних партнерів. Терміни завершення війни вплинуть на темпи повоєнної відбудови. Риторика Заходу потребує переосмислення і переформулювання. Іноземні партнери кажуть, підтримка буде настільки довго, наскільки треба. Але щоб Україні справді допомогти, потрібно діяти швидко, з головним результатом – перемогою. Відновлення потребують не лише українські міста, а й психічне здоров'я українців. Турбота про себе не егоїзм, а відповідальність. Про це Олена Зеленська дискутувала з істориком Тімоті Снайдером. Він, до речі, спілкувався українською. На жаль, це відчуття, що сильна людина не звертається по допомогу, сильна людина сама справляється зі своїми труднощами. Якщо тобі сумно, то ти просто втомився, або якщо тобі страшно, то ти просто трусливий, там, я не знаю, боягуз.
багато таких паттернів в нашому суспільстві ще досі існує, які не дають людині вільно навіть іноді розмірковувати про своє ментальне здоров'я. Україна цікава інвесторам у всьому світі, але нині нам вкрай необхідно швидко закінчити війну, побороти корупцію. Наша держава після перемоги має стати кращою версією самої себе. І тоді охочих допомогти нам не доведеться шукати. Наталія Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV, єдині новини. На цьому поки все. Зустрінемося за 15 хвилин, а марафон триває.